Галина Третьякова подаватиме в суд на головного радикала країни. «Слуга народу» образилася на критику Олега Ляшка на її адресу. Мовляв, повністю погоджується з оцінкою себе, але за образи до суду, написала Третьякова на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом у ЗМІ говорять про звільнення народної обранці з посади голови комітету з питань соцполітики. Про таке віддання «Страна.UA» повідомили владні джерела зі «Слуги народу». Мовляв, це питання зараз активно обговорюють у внутрішніх чатах фракції. Деякі депутати наполягають, Третьякова має сама виступити з заявою про звільнення. Джерела повідомляють, своїми заявами депутатка підриває рейтинг влади та самого президента Зеленського. Тож на засіданні фракції, ймовірніше, будуть обговорювати питання звільнення Третьякової з посади голови комітету. Нагадаю, народна обранниця від «Слуги народу» раніше зробила скандальну заяву. Мовляв, у безробітних людей, цитую, «народжуються діти низької якості». Кінець цитати. Пізніше на своїй сторінці у Фейсбук, зізнається, слова обрала невдало, але, на думку Третьякової, люди не навчилися відрізняти дискримінацію від звичайних розмов, повідомила нардепка і про нібито реакцію Зеленського. За її словами, президент назвав її, цитую, «торпедою, яка може вплинути на результат місцевих виборів». Кінець цитати. І ще одна скандальна заява в мережі. Оприлюднили чергове відео «Слуги народу» пані Третьякової. Вона заявила, що родичі зниклих безвісті на Донбасі наживаються на соцвиплатах. Мовляв, вони навмисно не повідомляють про смерть рідних заради великих грошей. Також в новому оприлюдненому уривку відео Третьякова говорить про необхідність прибрати деякі пільги, щоб люди ними не зловживали. Мовляв, люди, цитую, «сідають на шию тому, хто платить податки своїми побратимам, і ця ідеологія чомусь відсутня в українському суспільстві». Кінець цитати. Бачите, перед виборами нам обіцяли подолання епохи бідності. А тепер після виборів виявляється, що подолання епохи бідності, вони бачать стерилізувати наших жінок, щоб менше народжували дітей. Вона ж про це говорила, наводила приклад Сінгапура, як там боролися з бідністю, стерилізували жінок. І що, мовляв, в Україні треба перейняти цей досвід. Коли вона на мене погрожує подати в суд, а за що? За те, що я її назвав дурепа? Так я ще зараз це повторю. Кончена дурепа. Тому що нормальна людина таку дурню, таку єресь, яку вона несе, говорити не може. Дитина не винувата, що вона народилась у бідній сім'ї. Хіба я винуватий, що мій батько кинув мою маму? Хіба я винуватий, що моя мама із забитого луганського села і ніяких в неї не було можливостей? 90% сімей в Україні отаких, як вона розказує. Але із бідних сімей виходять дуже-дуже достойні люди. Я сказав про себе. Я із дідома Прилуцького до парламентської асамблеї Ради Європи. А Тарас Шевченко з багатої сім'ї вийшов. А на фронті сьогодні захищають нашу країну діти депутатів, діти мільйонерів чи діти з бідних сімей? Із робітничих сімей, із селянських сімей. Тому вона образила і мене, я оці її заяви про низькоякісних дітей з бідних сімей, я сприйняв прямо на себе. Тому що я, за її логікою, низькоякісна дитина. Тому що я родився в бідній сім'ї, я виховувався в дитдомі, в інтернаті, і я маю моральне право їй в очі сказати, що вона дура, коли вона мене ображає, і вона ображає 90% українських сімей. Тому що вони, їхня політика привела до того, що мільйони людей залишились без роботи. Мільйони людей на карантині втратили заощадження. І вони замість того, щоб допомогти людям знайти роботу, знайти де заробити, вони кажуть, що це дармоїди, яких треба стерилізувати, щоб вони не народжували дітей, і треба забрати в них пособ'я. І це вона каже, що ми не відрізняємо прості розмови від чогось, тут ми все відрізняємо. Ми кое-що в цьому житті вже розуміємо. Но вона не має права робити таких заяв. В будь-якій іншій країні державна посадова особа, якби зробила такі заяви, уже б у той же день подала відставку. А ця людина ще погрожує мені судом, іншим людям судом. Вона повинна не просто з голови комітету піти, вона мандат повинна скласти. Я б на місці президента Зеленського, якби це був представник моєї політичної сили, я позвав би і сказав: «Дівушка, склади мандат, ти позориш мене, ти позориш партію. Іди, сама висловлюй свої думки, а не від імені партії». А що зробила «Слуга народу»? Вони її захищають.
Вони кажуть, що Галина Третьякова стала жертвою булінга, що її неправильно зрозуміли, і вони її захищають. А я це сприймаю, що партія «Слуга народу» взяла на себе відповідальність за її заяви, і це означає, що вони поділяють її заяви, і це є їхня політика. Тому що якщо вони не підтримують ці заяви, вони повинні забрати її мандат і звільнити з посади. І відректися від неї, і сказати, що її заяви ідіотські, її заяви принижують бідні сім'ї, що наша політика – це подолання бідності, щоб в Україні було менше сімей, і щоб діти з бідних сімей мали такий же шанс на реалізацію себе у житті, як і діти з багатих сімей. От яку заяву я зробив би, коли був би при владі. І коли я прийду до влади, то я робитиму, щоб в Україні не було бідних сімей, щоб їх було якомога менше, щоб було більше багатих сімей, щоб у дітей були гроші, у батьків були гроші на памперси дітям, на харчування, на освіту, на роботу, щоб вони достойно жили, щоб вони гордилися своїми дітьми. Тому що коли дитина успішна, це радість для кожної батька і матері. А коли і батько, і матері, сьогодні дуже важко. Вони шукають, де знайти роботу. Вони думають, як прогодувати свою дитину. А їм тут якась дура виходить із депутатським значком і розказує, ви всі недороблені, ви всі низької якості, вас треба стерилізувати, тому що ви народжуєте низькоякісних дітей. Як це мама і тато, які з останніх сил тягнуться, щоб ту дитину поставити на ноги, як багатодітні сім'ї це можуть сприймати? Як це сприймають сім'ї, де діти з вадами розвитку, ДЦП, дауни, інші тяжкі захворювання, коли ці батьки несуть свій хрест, не відмовляються від діточок, присвятили їм своє життя? І тут виходить представниця влади, яка відповідає за соціальну політику. Її завдання – приймати закони, які зроблять менше бідних сімей в Україні, які зроблять менше бідності в Україні. А вона замість цього розказує, ви крадете бюджетні гроші, ви дармоїди, і вас треба всіх стерилізувати. І партія її в цьому підтримує. Значить, це політика цієї партії. Так і напишіть на місцеві вибори лозунг. «Слуга народу стерилізує кожного українця. Подолання бідності через стерилізацію кожного українця». Дякую.